Вітаємо вас, шановні глядачі YouTube-каналу «Журналу Дніпро». Сьогодні у нас дуже чудовий, цікавий гість. Це український філософ, публіцист Вахтан Кібуладзе. Пане Вахтанге, я вас вітаю. У нас сьогодні дуже цікава і приємна подія. Вийшла нова книжка у видавництві «Темпора». Книжка називається «Майбутнє, якого ми прагнемо». Це цілий колектив авторів, які написали по одному есею на тему «Майбутнє, якого ми прагнемо». Серед авторів Катерина Батанова, Володимир Єрмоленко, Вахтан Кібуладзе, який присутній у нас в студії. Також Тарас Лютий, Таня Малярчук, Тарас Прохасько, Юрко Прохасько, Наталка Сніданко. Отож, ми запросили відповідального редактора, упорядника цього видання, пана Вахтанга Кібуладзе в студію, щоб поговорити про це видання. Пане Вахтанге, розкажіть, будь ласка, про цей проект, як вам вдалося зібрати стількох авторів? Ну, серед авторів забули про Сергія Жаданаша і Андрія Куркова, так? Ну, цей проект, по-перше, це проект міжнародний. Цей проект, який підтриманий двома інституціями, Українським культурним фондом і німецьким фондом пам'яті, відповідальність майбутнє. І тому це україно-німецький проект. І ця книжка – це лише частина цього проєкту. 10 авторів, які я є куратор проєкту, це я збирав цих авторів. Ну і, як на мене, я запросив цей проєкт найкращих есеїстів українських. Єдине була, оскільки це україно-німецький проєкт, єдиний критерій відбору був ще, окрім того, що це має бути класний автор, що хоча б пасивно не знали німецьку мову, аби потім авторизувати німецький переклад цього есею. Тому що в процесі реалізації цього проєкту ми ще провели онлайн-резиденцію для німецьких перекладачів. Спочатку планували звичайну резиденцію в Україні, потім довелося змінити формат. І зараз готується до друку німецька версія цієї книжки. Вона має вийти в Німеччині, в видавництві IBD. Там є така дуже цікава серія, називається Ukraine Voices. Українські голоси. Попередня наша книжка, до речі, яку ми робили, де керівником проєкту був Володимир Єрмоленко, «Ukraine Histories and Stories», «Україна в оповідних історіях», в історіях і оповідях. Вона вийшла відразу двомовно, українська і англійська, там англійську версію зараз і буде видає. А в цій серії також має вийти ця книжка. Тому ми запросили, я повертаючись до критерію відбору, ми запросили тих авторів, які, бодай, пасивно знають німецьку мову. Ну, практично ми зібрали, як на мене, найкращих есеїстів і письменників, які володіють ще до того і німецьку мову. Ну, єдиний, хто відмовився взяти участь, це Юрій Андрукович, до нього звертався, але він сказав, що він дописує роман, він просто з руки взяв участь, але просто немає часу. Я маю на увазі серед тих, хто знає німецьку мову, серед есеїстів. А так, в принципі, я запросив всіх такого. Ну і от треба ще сказати просто про всіх. Український культурний фонд підтримав цей проєкт, німецький фонд пам'яті відповідальності та майбутнє. Це проєкт українського пену, українського панку. І наші партнери були, це організація німецька, називається Translit FV. Це німецька організація перекладачів, які допомагали нам також знайти перекладачів. Німеччини, не лише Німеччини, не німецьку мову нашої збірки, ну і взагалі в організації цього проєкту. Пане Вахтан, вже відбулася офлайн-презентація цього видання. Ми розуміємо, що у нас дуже складна ситуація, ковід, пандемія. Я гостей у студії, які приходять до мене, от Дмитро Лазуткін, нещодавно був літературний вечір, всіх питаю, як от у вас конкретно цей ковід, ця пандемія торкнулися і як вона вплинула на вашу творчість. Ну, по-перше, наша презентація цієї книжки була теж мішана, тобто ми були автори і учасники проєкту офлайн, книгарні є, але знімали це і глядачів нас не було. Це в YouTube можна подивитися, до речі, мали зустрічці, можна подивитися. Посилання є на цю презентацію. Щодо ковід. Ну, я думаю, що він вплинув на всіх на нас і змінилися наш стрим життя. Хоча, зрештою, ну, в професійному плані, зрештою, я ж працюю вдома перед комп'ютером в своїй бібліотеці. Дистанційно. Так. Єдине, що там, ми перейшли, от якщо говорити про мою роботу викладача, ми перейшли повністю на дистанційне викладання, яке викладає Тараса Шевченка в університеті і в Майянці.
і зараз ми перейшли на дистанційне. В чомусь є плюси, в чомусь є ясна мінуси, але сказати, що це зруйнувало просто професію, я б не сказав. Інша річ, що ну, ускладнюється знов таки реалізація наших проєктів. От знов таки ми планували звичайну резиденцію, довелося проводити її онлайн. Я дуже боявся, що ми не наберемо достатню кількість перекладачів демотивації. Але ми набрали навіть більше, ніж планували. Планували 5, довелося взяти 9, тому що дуже класні були заявки. У нас було 20 заяв на цей проєкт. Ми набирали доволі людей. Солідно. Так. Така кількість заявок. І це знов таки це німецькомовні. Люди всі німецька або рідна, або друга рідна, тобто які люди, які перекладають на німецьку з українською. Я от дотепер я отримав грант, він мав їхати в Мюнхен в архів відомого німецького філософа Макса Шелера, першу прийняв книжку і перекладаю тексти. От весь час відкладається моє стажування, от я перенеслося один раз, потім другий, потім мені сказали з 1 жовтня, от я сьогодні на СП'я, я ще не можу виїхати. Що візи, підтримка фонда, ну от я дуже сподіваюся, що буде на 2 місяці мені вдасться з'їздити і працювати в рамках цього проєкту. Тобто, в принципі, ускладнюється життя, ясно, але це і цікаві виклики. По-перше, ми навчаємося їх інакше комунікувати. Так? Ми комунікуємо через соцмережі в більшу міру. Це челенджі, як цей матеріал подавати, як правильно викладати, тому що зрештою, що буде тепер, мені здається, наша система освітня не розуміє, що прочитати лекцію, скажімо, в Zoom чи на якомусь іншому майданчику, це не це те саме, що робити це в аудиторії, що таку лекцію дистанційно треба спеціально готувати. І на це набагато треба більше часу, ніж на те, що прийти в аудиторію почитати лекцію. Ну, я сподіваюся, що наша система прилаштується до цього. Хоча, ясно, живого контакту з аудиторією дуже бракує. Це і енергообмін, і взагалі для тих, хто звик спілкуватися з аудиторією, дуже важливий досвід. Тобто ви відчуваєте, що нема оцього такого емоційної віддачі, нема якогось такого певної віддачі, фідбеку від аудиторії, ну, до речі, якому-то викладачу оця от система роботи дистанційна. Тобто вам ну, важче взагалі знаходити контакт з аудиторією, чи навпаки? Мені важче, і я от, з досвіду зрозумів, я ж читаю на різних майданах, я ж читаю не лише в університеті, в мене були вже онлайн-курси і на таких публічних майданчиках, так? Я певний, що для того, щоб прочитати дуже якісну лекцію, провести воркшоп, потрібна технічна допомога. То тут питання не лише в емоційній складовій, а питання просто, щоб був асистент, асистентка, які розуміються на сюжеті, які стежать за аудиторією, стежують чат, підказують, коли треба відреагувати на якісь питання, модеруються. Ну, це дуже важливо. Це в рази підвищує якість такої лекції, презентації, воркшопу тощо. Емоційна складова теж важлива дуже, тому що ясно, що коли ти спілкуєшся наживо з людьми, то це інше. Перший раз, коли я пам'ятаю, я навесні прочитав лекції онлайн, я був настільки знекроблений енергетично, що я просто 2 години я потім мав почувати десь кілька, я вже нічого не міг робити, порівняно там не можу читати 3-4 лекції в аудиторії, і мав почуватися. Але до цього звикаєш. Це такий ж формат, але в такі вимоги часу, що більш. Пане Вахтанг, на останнє питання, заключне слово. Цікаво, які у вас плани на це видання, де ви його плануєте презентувати, і як ви плануєте розкручувати цей проєкт? Ну, цей проєкт, він такий складний. Бачите, тут декілька етапів. Ми спочатку написали цей твір українською. Я написав перемогу до нього, окрім есею, яку я теж написав. Ця книжка спочатку, вона вийшла, це ж картовий проєкт, і ця книжка пен, ми її не продаємо. Це спочатку вийшли презентаційні примірники, які ми даруємо, і розповсюджуємо там через бібліотеки тощо.
Але друга частина це вже комерційна складова, але тут видавництво Темпера видає. Ну, я взагалі вважаю, що те, що книжка з'являється на полиці книгарні, це не лише комерція, це зрештою життя книжки. Що книжка, яка не з'явилася в книгарнях, вона живе не повноцінним життям, навіть якщо вона з'явилася в бібліотеках, а не з'явилася в книгарнях, це означає, що життя книжки не повноцінне. Навіть не обов'язково, щоб її там масово купляли, просто те, що вона стоїть, те, що читачі заходять, гортають її, бачать на полиці. Це дуже важлива складова життя книжки. Тому обов'язково є цей момент, що вона має з'явитися в книгарнях, в мережі книгарні є, вона точно буде. І я пропоную читачам заходити і знайомитися, і хто захоче купити. При тому вона є в вільному доступі в електронному, в PDF-форматі на сайті Пена. Але є і німецька складова. Тут дуже важливий момент, що я не маю сказати. Ми це обговорюємо сьогодні з нами Володимира Ярмоленка, який є учасником цього проєкту. Ми обговорюємо з ним дуже важливі речі. От в чому полягає місія у нас, інтелектуалів, там, письменників, філософів, перекладачів, публіцистів, поетів. От я завжди сприймав свою місію як таку просвітницьку місію. Коли я, скажімо, початку нульових почав заходити в аудиторію студентську, то я завжди так жартома казав, сприймайте мене як філософа чи викладача, сприймати газети «Правда», які писали агент впливу Заходу. Я, тобто моє покоління мало принести в цей постсовєтський простір якісь елементи світової культури. Хто що може? От я там займаюся німецькою філософією сучасною, хтось психоаналітичною концепцією, хтось там мистецтво сучасне, там, музику, живопис, все, що могли, тому що ми ж були відрізані від цивілізованого світу. Але дедалі більше ми почали розуміти, що в нас є ще одна дуже важлива місія. Тобто Володя Ярмоленок це дуже добре формулює, що ми, перша наша місія була розповідати Україні про світ. Але зараз дедалі більше стає важливішим розповідати світу про Україну. Тому що Україна після Майдану, після початку російсько-української війни, російської агресії, стала темою постійно так, в світі, але це тема, яку озвучують інші голоси. І добре, коли це наші дружні голоси, а не Russia Today чи якісь інші посіпаки Путіна. Тому дуже важливо доносити до наших колег, інтелектуалів, і не лише наше бачення ситуації. Це не означає, що вони відразу з нами погодяться. Але головне, що вони нас почули і зрозуміли, що ми є культурним суб'єктом. Що ми є лише політичним суб'єктом, суб'єктом дипломатичних перемов, що в нас є армія, що в нас є філософи, письменники, історики, соціологи, що в нас є своя візія майбутнього, що в нас є візія історії своя, та візія, що таке Європа, що таке ліберальна демократія, що таке історія цього регіону, скажімо так. І в чому я ще переконався, це вже моя така думка, коли вийшла наша попередня книжка, про яку я говорив, а вона так і замислювалася відразу, так, як і ця розмислювалася до німецької аудиторії, а попередня на англомовну аудиторію, яка є в Німеччині. Всі читають англійською в світі. Ми почали возити цю книжку «Ukrainian Histories and Stories», «Україна в історіях і оповідях» по Україні. І от коли я, наприклад, я поїхав на фестиваль «Кальмус», так, а це Краматорськ, це 80 кілометрів від лінії фронту. І от коли я там презентував цю книжку з колегами, то я зрозумів, що в нас є ще одна місія. Ми маємо розповідати Україні про Україну. Ми маємо таку культурно зшивати Україну, тому що в нас інколи дуже цікаві процеси, які відбуваються у Львові, невідомі в Одесі. Або те, що відбувається в Києві, невідомо в Харкові, а те, що відбувається в Харкові, невідомо у Львові і в Одесі. Ну, я називаю такий ромб, скажімо так, ну, дуже важливих так, центрів культурних. Але, на жаль, вони дуже слабко пов'язані. Горизонтально, так, не вертикально, через державні інституції, там, університети чи якісь інші. А от саме на рівні нас, інтелектуалів. І до речі, от, якщо подивитися на географію авторів, це дуже цікаво, тому що в нас Харків, це Жадан, а потім Київ, Франківськ, Львів, Відень і Базель. Тобто в нас така стратегічна лінія від Харкова аж до Європи, і це вже західний кордон Швейцарії. Тобто ми намагаємося тут зшити навіть не лише українців, ну тобто це все, всі так чинять навіть стосовно до України. Але ще залучити і сюди європейські країни німецькомовні, тому що тут німецькомовна аудиторія вже зрахована. А враховуючи те, що в нас перекладачі з Німеччини, Швейцарії, Австрії, то це такий доволі великий культурний простір. Отже, я бачу місію цієї книжки, от, так, вона потрібна, розповідати Україні про світ,
світу про Україну і Україні про Україну. Дуже дякую, що завітали на студію. Дуже дякую, що розповіли про це прекрасне видання. Називається воно «Майбутнє, якого ми прагнемо». А майбутнє, якого ми прагнемо, воно світле, прекрасне. І українці знатимуть дуже багато про свою історію, про себе. І головне, щоб українці несли про Україну інформацію, яку, на жаль, європейці не знають. І це дуже важливо. І дуже добре, що є такі люди, як ви, які несуть ці ідеї, ці смисли на Захід. І західні люди, європейці, більше розуміють нас, українців, наші цінності, нашу культуру. Я ще б додав ще один момент, тут ми зараз спали на думку, є ще один четвертий місяць, так? Ще розповідати світу про світ. Так? Тому що в нас є своя візія, в нас, громадян України, є своя візія не лише процесів, які відбуваються в нашій країні, так? А процесів, які відбуваються, ну, принаймні, в нашому регіоні. Так? І не лише. От мені це спало на думку, коли я виступав на безпековому форумі кілька років тому, і в панелі, окрім мене, був з Україною ще Данило Лукійський, а всі інші були наші колеги-інтелектуали з Європи. Британець, поляки, французи. От коли я говорю про власний досвід Майданів, про мої сприйняття російської агресії, Європи, української євроінтеграції, то наші колеги, от всі практично, вони, які меседж був, що ви дивитеся на Європу у кінці 20-го століття. От ви бачите Європу такою, якою вона була в кінці 20-го століття. Вона змінилася і не завжди на краще. Я це розумію. Але от потім я навіть написав в есеї своєму, що може, от наш спосіб дивитися на Європу був би помічним для самих європейців. Якщо б вони побачили те, що ми бачимо в Європі, може вони собі більше сподобаються. Навіть так, так. Обернулося все. Тому є ще одна місія – розповідати нашу візію світових процесів назовні. Дай Бог, я думаю, що все буде гаразд і ми всі почуємо один одного. Друзі, у нас в студії був український філософ, публіцист, есеїст, упорядник проєкту «Майбутнє, якого ми прагнемо», це книжковий проєкт, вийшов він за сприяння українського ПЕН у видавництві «Темпора». Нагадую, що цю книжку ви, наші шановні глядачі YouTube-каналу журналу «Дніпро», можете виграти безкоштовно. А як ви можете її виграти? Зайти в групу «Сучасна українська література» у Фейсбуці, поставити плюсик під постом про розіграш книжки, підписатися на YouTube-канал журналу «Дніпро». І я вам бажаю успіху, щоб рандомайзер вибрав саме вас, і ви отримали це прекрасне видання. Отож, я бажаю вам успіхів, бережіть себе, не хворійте, любіть себе, і читайте українську філософію, українських філософів, а також сучасну українську літературу. На все вам добре! Дякую, до побачення.